Пшениці в цьому невеликому господарстві посіяли 35 гектарів. Директор Анатолій Юрчук каже, обмолот ранніх зернових почали на початку липня. І за календарний місяць сьогодні другий день без опадів. З 2000 року я працюю на землі, але ще таких погодних умов, як в цьому році, не було. Навірно, день, якщо був такий погоди, що можна було працювати цілий день, то було дуже добре. А так, на годинку, на дві вискочили і дощ. На годинку, на дві виїхали тільки в поле і зразу назад треба їхати, тому що не можна працювати. Дощ пішов, що не можна. О зимі наперекір погоді тут домолочують. Під пшеницею залишився клин у кілька гектарів, який до вечора комбайнери закінчать молотити. Урожайність пшениці в цьому господарстві в селі Великі Орлинці Красилівського району вища від середнього в області – до 70 центрів з гектара. Проте якість зерна низька. Через надмірну вологість зерно втрачає клітковину. Спочатку був другий клас, потім третій, а зараз під кінець мене вже безкласна пшениця. Що якість зерна через затяжну дощовицю знизилася, підтвердила начальник відділу рослинництва Департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Ванда Сердюк. Постійні дощі вимивають клійковину з зерна і з чим знижують клас самої пшениці. Якщо в минулому році в нас відношення між продовольчим зерном і фуражним зерном складалося десь в межах 30-70%, то в цьому році це відношення 50-50. Станом на 31 липня в області обмолотили ранніх зернових на 42% площ, пшениці – майже на 60%. Середня урожайність пшениці в області – 57 центнерів з гектара, і намолотили її на сьогодні 687 тисяч тонн. Про це каже Ванда Сердюк. Скількість цього зерна вдасться зберегти, залежить від ретельності просушування вологого збіжжя. Товаровиробники мають понести ще певні затрати на досушку цього зерна. Якщо є можливість його одразу зберігати на хлібоприймальних підприємствах, заключаються договори на додаткову просушку і зберігання. У господарстві села Великі Орлинці немає власного елеватора. Сухіше збіжжя засипають у комори, вологіше везуть на хлібоприймальну за 50 кілометрів, де платять за ретельне просушування зерна або ж одразу продають збіжжя. Через додаткові витрати, каже Ванда Сердюк, хліб може подорожчати. Воно буде дорожче, рентабельність його впаде, але разом з тим це єдина можливість взагалі нічого не втратити від збирання урожаю. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.